Доброго вечора. На каналі «Поділля Центр» інформаційний підсумок п'ятниці, 24 травня. Студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головні події дня. Уряд затвердив нову редакцію українського правопису. Дві бригади та 10 одиниць техніки ліквідовують прорив каналізаційного колодязя в обласному центрі. Фестиваль «Рок-н-бух» розпочався в молодіжному парку Хмельницького. Нову редакцію українського правопису затвердив Кабінет міністрів України. Її розробляла Українська національна комісія з питань правопису. Наскільки змінилися правила в українській орфографії і як швидко їх зможе прийняти суспільство, ми запитали філологів. Старший викладач кафедри суспільно-гуманітарних дисциплін, методист української мови та літератури обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Світлана Мандзюк викладає українську мову у школах. Зараз у неї урок у Хмельницькій санаторній школі. Філолог каже, новий правопис не змінює кардинальну орфографію, та в ньому є правила, які доведеться опановувати. Вживання букви «і» на початку слова, зокрема там «ендик», «ерій», «екати», або ж паралельне вживання «г» та «г». Гете, гете. Таке слово, як пів Києва, пів аркуша, буде писатись окремо, або пів яблука. Раніше писалось через апостроф, зараз буде писатись як два слова. Кандидат філологічних наук Олеся Місінкевич каже, затвердження нового правопису української мови філологи чекали минулого року. За її словами, правопис 1992 року філологів не задовольняв. Правопис, він зрусифікований, так, він насичений росіянізмами. І, відповідно, щось потрібно з цим робити. Його змінювали у декілька етапів. За новою редакцією українці можуть вживати фемінітиви, каже Світлана Мандзюк. У нас вже вживалися такі норми в науковому та суспільному мовленні. Побачимо, чи залишиться членкиня, директорка, я вже вживала, методистка, ось, та інші такі норми, які доповнені і змінені, тому що вони були на часі. Як швидко фемінітиви стануть загальновживаними, залежить від суспільства, каже Олеся Місінкевич. Експертка з гендерних питань Олена Малахова, кандидатка філологічних наук, яка досить активно популяризує цю тему і зауважує, що власне вживання фемінітивів – це завдання мас-медіа. Вживати і викладати нові правила написання вчителі зможуть одразу після друку нового орфографічного словника, який до видання готується, кажуть філологи. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Вероніка Лефар, новини «Поділля Центр». В Україні розпочалася виборча кампанія до парламенту. Від сьогодні кандидати в народні депутати від партій та мажоритарники зможуть подавати документи в Центр виборчком для реєстрації. Після цього можна розпочинати агітацію. Партії мають час до 10 червня, щоб провести свої з'їзди та висунути кандидатів у нардепи. Подання документів у ЦВК завершиться 20 червня, а 25 червня – останній день реєстрації. Знятися з перегонів кандидати можуть до 30 червня. Тоді ж оголосять остаточний список тих, хто хоче прийти до парламенту. Дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня 2019 року. Їх призначив президент Володимир Зеленський. Указ про розпуск парламенту і вибори до нього набув чинності вчора. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, дострокове припинення роботи парламенту вважає незаконним і указ будуть оскаржувати у Конституційному суді. Дві бригади та 10 одиниць техніки ліквідовують прорив каналізаційного колодязя у Хмельницькому на перехресті вулиць Зарічанська та Перемоги. Про це розповів головний інженер міського комунального підприємства Хмельницького водоканал Станіслав Міхалець. За його словами, обвал колектора стався 22 травня. Того ж дня працівники Хмельницького водоканалу розпочали ремонтні роботи. Подробиці в сюжеті Михайла Жили. Прорив каналізаційного колодязя, збудованого у 1972 році, стався на перехресті вулиць Зарічанської та Перемоги, каже головний інженер міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Станіслав Міхалець. Де заїзд до торгових підприємств «Таврія» і «Епіцентр», стався обвал на головному самоплинному каналізаційному колектору діаметром 1200 мм. Це каналізаційний колектор, який відводить господарчі побутові стічні води майже з половини міста Хмельницького. За словами Станіслава Міхальця, наразі демонтували пошкоджену трубу. Рух транспорту вулицею Перемоги обмежили. Монтаж труби, яка пошкоджена, ми її демонтували. Вже зараз верхня частина труби демонтована і проведені земляні роботи. Тому ділянка перекрита для того, щоб убезпечити і транспорт, який рухається, убезпечити
рух людей і убезпечити працівників, бригад, значить, які виконують ці роботи. У зв'язку з різким підняттям води роботи планують продовжити з 5 ранку 25 травня, каже Станіслав Міхалець. Нагадаю, обвал колектора стався 22 травня. З того ж часу Хмельницькводоканал проводить аварійні роботи. За словами Станіслава Міхальця, ремонт планують закінчити до кінця 26 травня. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Фестиваль «Рок-н-бук» розпочинається в Хмельницькому молодіжному парку. Головні хедлайдери – гурти «Скай» та «Нок на Майдані Конго» та «О Торвальд». Музичний захід у місті відбувається втретє, розповідає начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, цього року на березі річки Південний Буг розташовані три сцени – головна, друга та електронна. Триватиме фестиваль до 26 травня. Іспитовий термін строком на один рік та звільнення від відбування покарання обрали підозрюваному у крадіжці ікон в обласному центрі. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, чоловік за декілька днів протягом лютого 2019 року крав ікони в храмах Хмельницького. Відносно нього було складено обвинувальний акт, який надійшов на розгляд Хмельницького міськрайонного суду. За три дні здійснив крадіжки в трьох храмах міста. В одному з храмів він вчинив вдвічі крадіжку одного дня, а потім ще через один день. В зв'язку з тим, що він мав вільний доступ до храму, тому що це відбувалося в день, він виніс звідти кілька. В кожному з храмів виніс по одній іконі, а в одному храмі протягом кількох днів він виніс дві ікони. Судом було визнано дану особу винною у вчиненні злочину та затверджено мирову угоду, укладено між потерпілими по справі в особі представників церков, це настоятеля храму та старости одного з храмів, і затверджено між ними мирову угоду, на підставі якої обвинувачення в даному випадку вже засудженого звільнено від відбування покарання з іспитовим строком на один рік. Із 1 травня жителі Хмельниччини платитимуть за спожитий газ щомісяця різну вартість. Про це повідомив директор ТОВ «Хмельницькгазбуд» Андрій Левицький. За його словами, на всій території України діє єдиний тариф за транспортування газу. Проте кожний облгаз має індивідуальний тариф на розподіл блакитного палива. Таке рішення прийняв НАК «Нафтогаз України» разом із Кабінетом міністрів. Вартість ціни на газ для побутових споживачів буде різною в усіх областях України. Було запроваджено такий механізм – вартість газу плюс тарифи на розподіл, транспортування і постачання. І, відповідно, звідси сформувалася ціна на травень місяць. Тобто 8,26 вона в травні місяці, і з червня місяця вона трішечки збільшиться. Ну, знову ж таки, від оцих відколивань, тому що НАК «Нафтогаз України» закупив певний ресурс газу, і з червня місяця воно десь на 40 копійок трішечки збільшиться. Це буде 8,62. 8,27 і 8,62. Тобто ціна. Але, крім цього, вона буде в кожному регіоні різна. Кожного місяця буде встановлена нова ціна в платіжному в рахунку, який буде приходити на оплату. Тобто по цій новій ціні буде зроблений розрахунок вартості, скільки треба оплатити, вони будуть бачити свого рахунку. На Хмельниччині почастішили звернення до Держпродспоживслужби щодо інтернет-шахрайства та надання неякісних послуг. Про це розповіла головний спеціаліст відділу захисту прав споживачів управління Тетяна Левкун. Кожного дня до нас звертаються наші подоляни-споживачі з приводу покупки товарів через інтернет-магазини. Це звернення може бути згідно телефонної розмови, ми надаємо консультації. До нас є і усні звернення на особистому прийомі, а також звертаються і письмово, згідно письмового звернення споживачі щодо придбання товарів неналежної якості через інтернет-магазини або взагалі, які не отримують, роблять предоплату коштів. За словами Тетяни Левкун, 80% звернень надходить через недоброякісне надання послуг, і тільки 15% звернень вдається вирішити на користь споживачів. Коли, наприклад, фірма вам пропонує зробити повну предоплату товару, не йдіть на такі поступки, тому що це можуть бути шахраї. І, як правило, до нас теж зверталися люди, які тричі проплачували за мобільний телефон, але, на жаль, їм не надали цього мобільного телефону. 15 вирішується позитивно, 35 – ні. І все тільки через те, що немає інформації, де місце знаходження даного магазину.
Випадкове мистецтво, виставка світлини з такою назвою відкрилася сьогодні в Музеї історії міста Хмельницького. Автор експозиції – київський фотограф Олександр Сліпченко. На виставці представлено 68 світлин дерев, на яких природа зобразила різноманітні фігури і обличчя. Автор експозиції Олександр Сліпченко за фахом інженер-конструктор. Працював у Хмельницькому на одному із заводів. Зараз проживає у Києві. Олександр Сліпченко – не професійний фотограф. Каже, колекція нараховує понад сотню робіт. У Хмельницькому представив 68 фотографій. Одна з робіт моїх зроблена давно, коли ще я був молодим, ходив в походи. І вона мене надихнула. Я, переглядаючи свій фотоархів, знайшов її. І вона мене надихнула, і я подумав, а чому б ні? Чому б не продовжити цю тему? І так вона потрошку набралася. Це приблизно за 2,5 роки. Випадкове мистецтво – це експеримент митця. На кожному фото зображені обличчя та фігури у природних вигинах стовбурів дерев, корі. Переглянути роботи прийшов фотограф Віталій Савін. Чоловік каже, представлені світлини цікаві. Світлини дійсно неймовірні, і вони показують те, що природа, вона насправді жива. У кожному цьому зображенні можна побачити якесь обличчя тієї самої природи. Ну, ці ще дивні створіння можна назвати таким словом, як чугайстри, які живуть в лісі, і ось вони дивляться на нас і якби боронять свою природу. На виставку фотографій Олександра Сліпченка прийшов його друг, хмельницький фотограф Микола Двужилов. Каже, роботи сподобались. Людина бачить те, що я не бачив. Я теж, вроді, фотограф і фотографую природу, але він бачить на порядок більше, ніж я. Відкрив нову тему. Я зараз теж придивляюсь до цих речей. От. Хожу на ці дерева, дивлюсь на ці капи, на ці узори на деревах. Переглянути виставку «Випадкове мистецтво» у Музеї історії міста Хмельницького можна до 24 червня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» відбудеться в Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедії і драми. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по дві в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Наостанок нашого випуску нагадаю, що всі наші інформаційні випуски ви можете переглядати в зручний для вас час у мережі YouTube, а всі наші матеріали – в мережі YouTube, на нашій сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. Гарного усім вечора, до побачення!